Добрий дня. То що ж таке справжнє ТО? Ну, справжнє ТО. Нормальне ТО. Для кого машини? Нівона. Це в нас 7 серія, 12 рік. Класична така моделька. Дивіться, в будь-якому випадку, якщо ви берете бушникову машину з Європи або з невідомою історією, вона буде брудною. Тут буде бруд, пліснява, бо майже усіх з часом більш-менш або тече заварник. Ну, не заварник, дренажник. Це може бути критично або не сильно критично. Але якщо ви робите каварку під себе і не хочете в майбутньому проблем, то дренажник треба міняти. От, то що я і роблю, ставлю новий дренажник в будь-якому випадку. Плюс в більшості зношені жернова. В цій машинці це було додано тим, що ще й залили зверху водою. То нові жернова теж міняємо. І якщо так вже сталося, і залили кавомолку, то її з часом забувають, і всі частини кавомолки поростають пліснявою. То це ще розбірка, миття кавомолки, миття корпусу, коло кавомолки. От. І раз уж у нас дренажник, то і заварник теж треба обслуговувати. 100% розбираємо, міняємо ущільнення, миємо, бо вся пліснява, яка буде збиратися в каварці, вона буде у нас і заварник теж заражати, скажімо так. От. Тож, заміна дренажника, мийка повна цієї системи. Мийка ТО заварного блока. Плюс бонусом я ще зараз роблю заміну верхнього мікрика. Це така цікава деталька, вона може працює, може не працює. Навіть якщо ми її перевіряємо тестером, повне враження, що вона відпрацьовує натискання, але ні. Новий мікрик там 100% буде краще, ніж старий, і ви будете каву отримувати частіше. Бо заварна система Мілі та Нівона Мілі, вона ж так цікаво зроблена. Якщо у вас недостатня закладка таблетки, то порцію вона вам не зробить. І ви будете бачити постійний відбій приготування. Це трохи напрягає, скажу чесно. От, то краще замінити той мікрик теж. Потім дивимося мультик. Якщо на ньому нема потьоків, то в принципі наче все окей. Жиклер. Його протестуємо, коли запустимо, чи буде готувати молочна система, плюс, можливо, оцей клапан. Це теж буде ехо молочної системи. От. А так, збираю і зараз покажу, як буде працювати. Часто питають, в яке положення ставити налаштування кавомолки, коли міняємо жернова. Дивіться, я ставлю в завод і не ставлю спочатку кільце регулювання. Запускаємо, дивимося, як кавомашина працює на цих стандартних налаштуваннях. Якщо ж все влаштовує, то ставимо кільце на своє місце. Якщо ж ні, то так простіше міняти в будь-якому положенні. Або сильніше затягнути, або слабіше затягнути. Тобто в нас більше варіантів. То от з цього і почнемо. Так, наразі в нас залишається покласти наш улавлювач пари. Це все ж таки не для того, щоб тихіше працювала кавомолка, а щоб пара, яка виходила у нас з заварного блоку, збиралася в цьому поролончику і не розводила плісняву по всій кавомашинці. Це згодом 100% буде, але цей поролончик дуже допомагає. Так, ну що ж, фінальне дозбирання і 100% запуск. Тож давайте готувати. Єдине, що налаштування міцності я би зменшив трохи. І це в нас перша порція буде, то надії, чесно кажучи, що вона спрацює не дуже, то є. Да, так і є. Бо пуста кавомолка, все одно її треба наповнити. От, а другу порцію вже будемо тестувати, як положено. Отак наразі готує наша каварочка на першому діленні, бо на другому вже забагато кави. Отак буває. Так гарно працюють жернова і кавомолка, що кавомашина може працювати з новими жерновами тільки на мінімальному помолі. Ну, вона працює, допустимо, на інших налаштуваннях, але при тому їй важкувата і завелика таблетка. А наразі у нас ідеальна таблетка, все супер.
З бонусних приколів, що було в кавомашинці. Якщо мене розумієте, отут є такий язичок, який натискає на мікрика. От, в цій кавомашинці новий мікрик, але при тому, як вона варила кофі, каву, 100% була ознака того, що не працює верхній мікрик. А він новий, то я знаю 100%, що він працює. Ну, кожного разу відбій приготування це нам показує на мікрик. Виявилось, як цікаво. З часом повело пластиковий заварний блок і схоже на оцей язичок, який натискає мікрик. Я не знаю, що і як, замінив язичок на язичок з іншого блоку, і сталося диво, кавомашина почала працювати. То ще одно, коли ви робите ТО цим старим кавомашинкам, да, вони будуть гарно працювати, але ніколи не знаєш, з якого боку вона може вам щось цікавеньке додати. Кавоварки, я б не сказав, що вони складні, але, скажімо так, цікаві. Кожна запчастинка повинна працювати, і вона зроблена для чогось. Нічого не можна ні дістати, не відняти, і з часом воно виходить з ладу. І ще хотів би додати, що в фірмових сервісах майже всіх брендів, якщо стається якась проблема, міняють вузли в зборі. Це не від того, що вони мільйонери і багаті. Це від того, що ніколи не знаєш, що може статись. І заварника теж не виходить, ну, частинки заварники, крім носика води, не поставляються на вторинний ринок. Бо це до того, що якщо щось там стається з заварним блоком, допустимо, з тим блоком його трохи повело від часу, то веде верхній поршень трохи, він розбиває свої сіла, там є вихід крема клапан, він теж стає кривоватий. Веде оцей язичок. То дивіться, це дуже багато запчастин. І от яскравий приклад того, що було б непогано в цій кавомашинці замінити заварний блок. То давайте порахуємо. До 3000 ще заварник 1300. Ну, так буває, так може стати, що отримати кавоварку рівня сучасної Міліти Нівони. Бо наразі це так і є, кавомашина варить просто колосально. Тобто я думаю, що Мілі 6350 варить десь так само. Наразі, звичайно. А якщо замінити заварний блок, було б вообще взагалі дуже гарно. Кавомашина, можна сказати, була б в майже новому стані. То що так, такий приклад коштовного ремонту звичайної кавомашини, і, чесно кажучи, це скоріше правило, крім, звичайно, цього поведеного заварника. Ну так, дякую за увагу, до побачення. Речі, от збираю і хочу додати, що ця машинка яскравий приклад того, що сучасні кавомашини готують гірше. Оця наразі після повного ремонту готує, ну я думаю, краще сучасних Нівон, Міліт цінової категорії, в принципі, 30-40 тисяч гривень. То отак, в принципі, на перший погляд, дуже багато коштів вкладено в цю кавомашину, але кінцевий результат і смак, і якість кави просто колосальна. Тобто, машина того року, повністю обслужена і доведена до розуму, варить просто суперово. Ну, якщо з чим рівняти, з чим рівняти. Ну, давайте теж саму Мілі 63, ну, 60 тоді вже поставимо в приклад. Так, вони варять однаково, ці машинки. Ця, допустимо, якщо там з ремонтом 1008, я думаю, стане. А та нова, скільки, 60? То так. Можна навіть обирати. То рекомендую. Звичайно, знайти в гарному стані, повністю відтеошить, вложити купу коштів і отримати супер апарат. Отака супермашинка.